Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні я продовжую вас знайомити із надихаючими історіями, які допоможуть вам рухатися далі. Ви почуєте історію саме ось харків'янина Константина Боровика. Костя, добрий ранок. Вам добрий ранок костя. Ви актор, ви з Харкова. Ми знаємо, що з перших днів війни ви переїхали саме до Вінниця. Розкажіть нам, будь ласка, свою історію. Як ви виїжджали? Ми в Харкові просиділи три дні. Ми з'їздили до знайомих. Там у них три дні просиділи, просиділи і вирішили, що. Треба кудись їхати. Я не знав куди. Треба було просто виїжджати з Харкова. Ми поїхали спочатку, виїхали з Харкова в Дніпр. Їхали якраз, ми виїхали за день до того, як у нас по центрі площі влупили ракети. І якраз на наступний день після того, як ДРГ зайшли в місто. Да, тобто, ми їхали, ми чули автоматні черги, все. Ми виїхали в Дніпр. Там є в мене знайомий партнер, ми в нього переночували. Потім поїхали до Одеси, там переночували і поїхали вже в центр України і направлялись в Хмельницький. Залишились щось у Вінниці. Ну так сподобалось нам тут. Ми заїхали. Я з дружиною їхав і собакою. І нам якось тут так хорошо, душевненько, і вирішили залишитись. То ви у нас відкрили свою школу акторської майстерності, де допомагаєте іншим людям відкритися по-новому. Це не просто школа, вона була у нас і в Харкові. Це взагалі мережа шкіл акторської майстерності. У мене є товариш, партнер. А в му році, в грудні, він відкрив першу школу в Одесі. А я на той час в Харкові якраз займався тим, що готував людей до публічних виступів. Було дуже було багато запитів. Всі хотіли вміти себе презентувати правильно, бо ну я вважаю, в нашому сучасному світі це дуже корисна навичка. Вміти говорити, так щоб тебе слухали, чули і вміти себе презентувати. У мене була задача допомогти людям розкриватися. Часто приходять, кажуть: а, я хочу змінити свій голос. Я кажу, а кому голос ваш не подобається? Він кажуть мені. Я кажу людям з ним ок. Вони кажуть, да, я говорю, ідіть і не цей. Не вигадуйте, ну а, от з такими штуками. Тобто, в мене не було задачі там робити з людей ідеальних спікерів. Я казав, що ви можете бути з дефектами речі, але закохувати в себе людей, тримати їх. От і він приблизно те саме робив, тільки акторська школа. Ми відкрили в Харкові а, і потім вже по франшизі відкрився Київ, Дніпр. Це все, що було відкрито до початку війни. І після війни вже от я приїхав до Вінниці, десь тут Вінницю відкрив. Ми планували в цьому році по всіх обласних центрах України відкривати взагалі, але ну, сталося, як сталося. І так, ключова мета саме за допомогою акторської майстерності, допомагати людям ну, міняти своє життя трошки. У нас така була задача і до початку війни. Да? Тобто, у нас ключова задача, яку всі наші викладачі менеджери роблять це. Поміняти життя людей на краще, щоб вони стали трошечки краще ніж вони потрапили до нас, щоб вони якось е, стали більш розкутими, впевненими в собі. Ну, перестали якісь, ну можливо, дитячі ці травми позакривали свої там, хто мріяв з дитинства стати актором. А коли почалась війна, ми сразу, ми в перший день з партнерами задзвонювались там, планували, що ми будемо робити далі. І десь через місяць, вже коли більш-менш все воно стало зрозуміло, ми поняли, що нам треба робити це ще більше ніж до війни, тому що до нас зараз часто приходять люди, які просто хочуть перезавантажитись, тому що тут вони можуть відволіктись лише на себе, присвятити дві години, там, наприклад, на тиждень собі, аніж постійному інформаційному шумі. До нас дуже часто приходять на наші пробні заняття військові. Які приїжджають саме з гарячих точок. Ну, наприклад, у них там ротація або ще щось. Відпустки там коли дають. Вони заходять сюди, вони приходять і підходять за Те, що кажуть, можна чуть-чуть перезавантажитись, каже, оце взагалі клас. каже: я повернусь, я приду до вас. Що саме ви їх навчаєте? Тут все настільки логічно. У нас назва студії квадрат. У квадраті є чотири сторони, і у нас чотири сторони вони символізують чотири сфери, з якими ми працюємо: це мислення, це емоції, це тіло і це комунікація. От ми вважаємо, що це чотири основні сфери, які сучасній людині треба покращувати. І тоді буде кайфово і на сцені, якщо вона захоче виступати, перед камерою, і просто в житті спілкуватись. Тому програма курсу вона побудована максимально логічно і поступово. Тобто. На кожному занятті ми обов'язково працюємо з мовним апаратом, з диханням, з резонаторами, з артикуляцією. На кожному присвячуємо там якийсь час для цього. А перша частина курсу це приблизно 3-4 заняття. Більш уваги ми приділяємо тілу, тому що від тіла ви це розумієте, у нас іде все, як ми звучимо, як ми говоримо. Плюс Багато хто приходить, вони спочатку думають: так ми зараз будемо грати, нам дадуть текст. Ми могли б так робити. Ну, типу, да, умовно кажучи, якийсь аматорський театр, дати людям пограти, щоб вони подуркували. Але ми хочемо дати їм навички, щоб вони навчилися, щоб вони кайфували потім, а не просто прийшли в корову в крокодила поіграли. Тому ми присвячуємо роботі з тілом, з затисками. Я так завжди кажу: людина за довгий час існування навчилася брехати словами, а тіло ніколи не бреше. Тому ми в першу чергу працюємо з тілом, щоб вони його вільно почували. Потім ми підключаємо вже емоції, вчимось працювати з емоціями, їх контролювати, доставати різні емоції, як їх висловлювати через обличчя, через тіло, тобто різні ці штуки. І лише потім, десь з восьмого заняття, ми їм даємо вже змогу говорити. І вони, коли ми їм даємо змогу, говорити, вони такі наконець дочекались. Але до цього моменту вони вже готові. У них немає коли. Новачкам дають, от скажуть: зіграй оцю роль. От тобі текст зіграй роль. Він буде просто казати текст, а глядачу цікаво спостерігати, як людина існує, як вона ходить, що в неї в голові, і так далі. От цьому в чому по факту. Але знов-таки основний упор не для того, щоб вони там всі йшли в актори. Я навпаки нікому не раджу туди. От, а щоб вони могли це приміняти для себе. Ну, ми ж з колегами кожного дня спілкуємося. Відносини, ще що, ще щось. Коли хтось нахамив, а ви такі оп, і віду не подалі, а на спину плюнули. Ну тобто, такі штуки, да ну ні, ми не вчимо, але от контролювати, вміти цим балансувати, це головне. За який період часу от людина може навчитися всьому тому, що ви щойно сказали? Я програма курсу, вона розрахована на три місяці. Три місяці це 12 занять, одне заняття на тиждень, і отак, три місяці. Після цього у них є випускний. і Ми їм даємо змогу. Ми їм в подарунок це робимо. Арендуємо сцену театру. Вони виходять на сцену, вони грають ролі. Ми з ними готуємось. Це якісь вірші, монологі, стендапи. Після цього у них є пропозиція йти далі з нами на другий рівень. Там так само три місяці, тільки там вже дві-два заняття на тиждень, і люди туди вже йдуть такі більш заглиблюючись. Скільки часу треба для того, щоб оці всі навички отримати. Тут все індивідуально, тобто, як ми можемо з тобою бути в однакових умовах, але в тебе є запит. Тобі треба. Ти кажеш, все мені от капець треба все залежить від запату і від е, прагнення. Костя, скажіть, будь ласка, ну зараз такий нестабільний час. Війна на дворі, так і страшно людям почати все спочатку. Ви переїхали в інше місце і продовжили свою улюблену справу. Чи не боялися ви? Тобто, чи не було у вас якихось таких думок про те, що можливо відкласти це на потім, що зараз не до цього? Тобто, як ви наважилися на цей такий важливий крок? Звісно, в якийсь момент було ну не то, щоб страшно, були сумніви, чи зайде зараз, чи не зайде. Бо понятно, ми аналізуємо час людям до цього, не до цього. Але то, що я вже казав, було розуміння, що. Була навіть не те, що розуміння, була дика віра в те, що це зараз людям потрібно. Моя позиція, і те, що ми завжди всім кажемо на пробних заняттях, не відкладайте на потім. Зараз на щастя, більшість людей починають це розуміти, але на жаль, через ці події, які сталися. Я, скоріше за все, поїду далі відкривати ще міста. Як це інші міста без квадрату? Так, ви не будете зупинятися на цьому Ні, Ні, треба нам ще дивіться в Криму відкриватися, в Донецькій, в Луганській. Ну, а як там, люди теж якось живуть без цього треба їм допомагати дякуємо за справу яку ви робите це насправді дуже цінно що ви рухаєтеся далі допомагаєте економіці україни і звичайно допомагаєте всім хто цього потребує дякую вам костя будь ласка тож друзі не відкладайте життя на потім рухайтеся до своєї мрії рухайтеся до своєї цілі сьогодні і вже просто зараз ну а я буду передавати слово студії